Доброго вечора. В ефірі «Суспільного мовника» ЮА «Поділля» – інформаційний випуск. Для вас у студії працюють ведуча Катерина Шевчук, на жесту мову перекладає Оксана Фіновська. Далі коротко про головні події цього дня. Кримінальні справи колишнього керівника управління СБУ Хмельницької області Віктора Крайтера та альфівця Віталія Тарадая об'єднали в одну. У Хмельницькому загинув хлопчик під завалами недобудованого гаража. Кримінальні справи колишнього керівника СБУ Хмельницької області Віктора Крайтера та альфівця Віталія Тарадая об'єднали в одну. Таке рішення ухвалив сьогодні під час чергового розгляду справи розстрілу під обласним СБУ в лютому 2014 року. Нагадаю, Віктору Крайтеру інкримінують 3 статті Кримінального кодексу України – перевищення службових повноважень, вбивство через необережність та спричинення необережного тяжкого тілесного ушкодження. За версією слідства, експівробітник Служби безпеки управління СБУ області Віталій Тарадай виконав наказ керівника та відкрив вогонь по мітингувальникам. Зокрема, йому інкримінують перевищення службових повноважень. Більше у сюжеті Анастасії Збродової. Чому об'єднали кримінальні впровадження Віктора Крайдера та Віталія Тарадая у одну справу, пояснив суддя Хмельницького міськрайонного суду Олег Антонюк. Каже, у справах одна подія – розстріл людей під стінами управління СБУ. Перевищення службових повноважень, тобто умисне вчинення службової особи дій, які явно виходять за межі наданих їй прав та повноважень. Віталій Тарадай не згідний з позивними вимогами потерпілих. Про звернення з вас, а також управління щодо безпеки Хмельницької області, потоку мільйона гривень моральної шкоди. Суть я зрозумів, основну заяву я Прокурор Олександр Рижий зачитав обвинувальний акт стосовно підозрюваного Тарадая. Отримавши від начальника управління Служби безпеки України Хмельницької області Крайтера незаконний наказ про застосування вогнепальної зброї з мотивів беззастережного дотримання принципу єдиного начальства, необхідного виконання наказу начальника відбиття воєнного нападу діючу умисну супереч вимог статей 3, 19, 22, 27, 68 Конституції України військової присяги, вийшов за межі наданих йому прав і повноважень та за відсутністю єдиного підстав для застосування вогнепальної зброї здійснив декілька послугів від знайомлення вогнепальної зброї одного із кулеметів калібру 7,62 модифікації Калашникова. Олександр Рижий, пояснюючи, що недостатньо вивчив матеріали справи, попросив відкласти судовий розгляд. Судове засідання у нас заплановано на 25 лютого о 10 годині. Ваша честь, якщо є можливість, хоча б тиждень-два. Отак, на 25-го, виховуючи інші судові засідання. Адвокатеса Віктора Крайтера каже, доцільно провести суд 25 лютого. Закона вже, що постанова про встановлення групи прокурора датована закінченням січня, то за лютий можна було вивчити навіть 40 томів матеріалу кримінального провадження і не зривати судове засідання в черговий раз. В результаті судовий розгляд перенесли на 10 березня. Цей час використати таким чином, щоб більше в нас відкладень необґрунтованих з вини державного обвинувачення не було. Олександр Полудніцин, який проходить у справі як потерпілий, згадує про події 19 лютого 2014 року. Був Майдан, як зараз це Революція Гідності називається. Були акції протесту проти режиму Януковича. І відповідно вони були і на Хмельницькому Майдані. І було прийнято рішення активістам, ну, всім, хто прийшов тоді на Майдан, піти під прокуратуру, щоб прокурори підтвердили, що вони з народом, а не з злочинною владою. Так само і частина пішла під СБУ. Чоловік додає, отримав кульові поранення. На жаль, СБУ це проігнорувало, ніхто не вийшов. Ну і коли активісти почали там штурмувати, вибивати двері, то пролунали постріли. От і Людмила Шервет загинула, а я, Топольницький, Гаман отримали кульові поранення, які привели для Топольницького до тяжких наслідків ампутації нижньої кінцівки.
Анастасія Збродова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Розслідування справи стосовно стрілянини під стінами Управління Служби безпеки України у Хмельницькій області триває 6 років. Нагадаю, стрілянина під стінами відомства сталася 19 лютого 2014 року. У грудні 2018-го колишньому керівнику СБУ Хмельниччини Віктору Крайтору Подільський суд Києва обрав запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання. Під час слідства він перебував на свободі. Про події, які відбулися 6 років тому, докладно дивіться у сюжеті Дарини Денисенко. Віктора Крайтора підозрюють за 3 статтями Кримінального кодексу України – перевищення службових повноважень, вбивство через необережність та необережне тяжке тілесне ушкодження. Йдеться про події 19 лютого 2014 року у Хмельницькому. Тоді під стінами управління СБУ в області було вбито 2 учасників Революції Гідності. Це 72-річна хмельничанка Людмила Шеремет. Куля втрапила жінці в голову та 21-річний Дмитро Пагорщ Чемеровецького району. Ще 10 поранено. Олександр Полудніцин у 2014-му активіст Хмельницького майдану. Каже, йшли до СБУ, аби побачити, чим займається Хмельницька Альфа. Та до них ніхто не вийшов. Активісти намагались увійти в приміщення режимного об'єкту. Відповідальність за стрілянину взяв на себе тоді ще керівник обласного управління СБУ Віктор Крайтор. Вперше це сталося під стінами відомства. За цей прикрий прецедент, і ми доведемо це, надамо допомогу цим пораненим людям. 20 лютого 2014 року у сесійній залі Хмельницької обласної ради Віктор Крайтор пише рапорт про відставку. Рапорт. Прошу вашу дозволу звільнити мене з органів СБУ в зв'язку з подіями, що сталися 19.02.14 року та призвели до загибелі людей. Всю відповідальність по вказаних подіях беру на себе у повному обсязі за віддання наказу на застосування зброї. Одразу після цього Віктора Крайтора затримують працівники прокуратури. Порушено кримінальне провадження. Далі справою полковника СБУ займається військова прокуратура Західного регіону. Віктору Крайтору обирають запобіжний захід у вигляді тримання під вартою та оголошують підозру у перевищенні службових повноважень. Та у 2015 році кримінальну справу екс-керівника управління СБУ у Хмельницькій області закривають. Віктор Крайтор вийшов на волю. Його статус підозрюваного замінили на свідка. Полковник Віктор Крайтор звільнений з посади начальника управління СБУ у Хмельницькій області, залишаючись працівником відомства. Він займає посаду на державному підприємстві «Украерорух». У січні 2017-го Генеральна прокуратура України, а саме Департамент спеціальних розслідувань, поновлює слідство у справі полковника СБУ. Травмований під час стрілянини під стінами СБУ Хмельниччини Олександр Полудніцин вважає, ні слідство, ні судовий розгляд не затримуються. Слідство йшло довго. А судові засідання з літа чи з вересня почалися. Ну, по різних причинах, то прокурори не готові, бо там знову таке відоме подібне перетрубація в зв'язку з загруженістю нашого адвоката, бо наше веде в Києві по ділам по Майдану, багато справ веде. Як то кажуть, рано чи пізно це все прийде до логічного завершення і буде вирок суду. Головне, щоб тільки він був справедливий. У 2019 році Департамент спеціальних розслідувань Генеральної прокуратури України передало розслідування у справі стрілянини під стінами управління Служби безпеки України в Хмельницькій області до Хмельницького міськрайонного суду. Дарина Денисенко, Анастасія Збродова, Віктор Кривий, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Завтра ховатимуть шестикласника, який загинув 16 лютого під завалами недобудованого гаража у Хмельницькому. Про це Суспільному розповів директор школи номер 25 Іван Душкевич, у якій навчався хлопчик. За його словами, діти гралися в гаражному масиві вчотирьох – двоє хлопців разом із молодшими рідними сестричками. За словами завуча школи Наталії Кушлак, батьки загиблої дитини розлучені. Мама виховувала сина та доньку сама. Ще один хлопчик, який травмувався під час обвалу гаража, додає завуча, Ауч теж навчається у школі номер 25 в паралельному класі. Дитина наразі перебуває на лікуванні, додає Наталія Кушлак. Як стало відомо кореспонденту Суспільного, після надання дитині в лікарні медичної допомоги, вона лікується вдома. За фактом загибелі дитини правоохоронці порушили кримінальне провадження, каже начальниця відділу комунікації Головного управління Нацполіції області Інна Глега. За даним фактом, наші слідчі відкрили кримінальне провадження за статтею 115 Кримінального кодексу України. Ця стаття звучить як навмисне вбивство, але з приміткою нещасного випадку. Наразі проводиться розслідування, які були обставини цієї події.
Наразі слідчі встановлюють, скільки дітей було за попередніми даними, а вони просто там гралися. Люди встановлюють, кому належала земля, кому належав цей гараж, і далі вже в ході розслідування буде прийматися рішення щодо відповідальності кожної конкретної особи. Подробиці загибелі дитини та кому належить гаражний масив, в якому сталася трагедія, дивіться у підсумковому випуску новин Суспільного. Затримали іноземця, який вимагав 20 тисяч доларів США у хмельницької підприємиці. Про це повідомив начальник Хмельницького управління Департаменту внутрішньої безпеки Нацполіції України Віктор Домчук. За його словами, жінка звернулася із заявою про те, що в неї вимагають неіснуючий борг і погрожують фізичною розправою. Ним виявився 38-річний громадянин Республіки Вірменія, який у 2019 році приїхав до України з Російської Федерації. Іноземець вимагав від заявниці 5 тисяч доларів США неіснуючого боргу, а потім постав її на лічильник. Сума дійшла до 20 тисяч доларів США, а потім на її телефон почали сипатися смс з погрозами фізичної розправи над нею та її чоловіком. Спільними діями внутрішньої безпеки поліції, оперативників кримінального блоку, слідчого управління та бійців КОРД ГУНП Хмельницької області зловмисника було затримано під час отримання частини грошових коштів в сумі 120 тисяч гривень. Наразі чоловіку оголосили підозру, а судом обрано міру запобіжного заходу тримання під вартою терміном 60 діб без внесення застави. За вимагання та погрози фізичною розправою іноземцю загрожує строк від 3 до 7 років позбавлення волі. Це остання інформація цього випуску. Більше новин знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!